Дієтологи рекомендують тамувати спрагу звичайною питною водою. Утім, люди просто нехтують цим простим правилом. Щодня вони напиваються газованої води, так званої мінералки. Безусловно, мінеральна вода, яку ми покупаємо в магазині, яка добувається в істочнику, ми всі розуміємо, що це різні води. Часто ми купуємо воду з назвою відомих курортів та санаторіїв, але не ведіться на ім'я. Більшість цих мінеральних вод з магазину – звичайна вода з-під крану, яка пройшла фільтрацію. Ба більше, її наситили вуглекислим газом, який дуже шкідливий для організму. За счет вуглекислого газа йде роздраження слизистої желудка, вироблюється більше кількість соляної кислоти, яка входить в состав желудочного сока. Ну, повищається кислотність, і це може привести до болі в животі, тобто гастритам, язвенної болезні. Вуглекислий газ – це найкоротший шлях до того, щоб повністю позбавити організм кальцію. Спочатку він вимивається з кісток, слідом зникає з волосся і насамкінець з нігтей. Разом з тим, штучно збагачена вуглекислим газом вода постачає тілу безліч шкідливих речовин та мінералів. Їх накопичення в організмі може призвести до патологічних процесів. Відложення камней, наприклад, в почках, може бути в жовчному пузирі, якщо дуже мінералізована вода. Автоматизований видобуток та розлив мінеральної води, штучне насичення вуглекислим газом і навіть сварки вантажників поруч із пляшками – все це просто знищує всі корисні властивості води, якими її нагородила природа. Производителю вигідно, в общем, воду газувати, тому що це збільшує її срок хранення. Виробники газованої води думають лише про власне збагачення. Здоров'я нації – це їх не обходить. Не замислюючись, вони просто вбивають українців. Газирована вода, вона пройшла реакцію, і ця клеточка вже більше по об'єму, ніж у нас мембрана в міжклеточному пространстві. Ця вода не може почистити до такої степені, як структурована чиста вода. І головне, пам'ятайте, справжня мінеральна вода – це ті ж самі ліки. Вона заміняє клітинну вологу з менш активними властивостями на структуровану воду. Це продовжує життя клітини та активує імунітет. Але вживати її треба дуже обережно і тільки за призначенням лікаря. Як ліками, так і отрутою може стати будь-що. І тільки ми самі обираємо – бути здоровим чи труїти свій організм щодня вибухівкою, схованою у пляшку води. Будьте відповідальними.